Розв'яжи рівняння. Щоб розв'язати рівняння, треба розкрити дужки, застосовуючи розподільний закон множення. Тобто, кожний доданок в дужках треба помножити на число за дужками. Маємо мінус 6,3х плюс 12 мінус 4,2 дорівнює мінус 6х плюс 0,6. Доданки з змінними перенесемо в ліву частину, без змінних в праву, не забуваючи змінити знаки на протилежний. Мінус 6,3х додати 6х дорівнює 0,6 плюс 4,2 і мінус 12. В лівій частині отримали мінус 0,3х. Обчислимо в правій частині. 0,6 плюс 4,2 – це 4,8, і мінус 12 – це буде мінус 7,2. Невідомий множник знаходимо добуток мінус 7,2, ділимо на мінус 0,3. В результаті отримали 24. Рівняння розв'язане.